Мирослав Дочинець щойно розклав свої книги, а шанувальники вже вишукувалися біля прилавку. Підпис? Так, але фотографії можна з вами зробити? Можна. Є. Знаєте, я дуже рада, що у вас виходять нові книги, і що ви настільки зайняті, нехай так і буде. Ну, що зробиш? Життя мудріше, як ми. Так. Відомий письменник та видавець на фестивалі «Книга Фест» представив свої як добре відомі, так і нові видання. У фестивалі участь бере не вперше. Каже, це чудова нагода не тільки розказати про себе, а й поспілкуватися зі своїм читачем. Це потреба доби, особлива в наш час. І чи приємно, більше, ніж приємно, ну, тут я вдома, тут мої книги, тут мої читачі. Це є коло найближчих, мабуть, людей, які роблять одну справу. Видавці, автори, бібліотекарі, читачі. І це є такий дивовижна можливість десь в такому гуртику, в такому, знаєте, такій атмосфері благодаті поспілкуватися, відчути той пульс, динаміку, що люди, з чим вони прийшли, що вони чекають від нас. Фестиваль книги в області відбувається вже в 13-те. На виставці свої літературні новинки презентують місцеві автори та десяток видавців. Закарпаття має традицію таких книжкових фестів. Ми продовжуємо його в силу того, що є попит. Ми зробили моніторинг потреб молодого покоління в розрізі опитування. Як виявилось, молоде покоління має бажання брати живу книжку, друковану в руки. Поза як ми такі дуже мобільні, в нас немає часу і зазвичай молоді немає часу піти в книгарню і ознайомитись з книжковими новинками. Ми вирішили, що такий мистецький простір буде цікавий різному поколінню. На виставці з улюбленими авторами могли поспілкуватися не тільки дорослі, а й діти. Галину Малик оточили наймолодші читачі. Випитують, які книги сьогодні принесла з собою. Вуйко Йой сьогодні тут гість на цьому ярмарку, і ось він тут сам особисто присутній навіть. Також я сьогодні представляю читанку для перших четвертих класів, яку мені замовила нова школа. І це читанка про те, як не боятися, як подолати дитині свої страхи. Виставка тривала протягом дня. У приємній та надихаючій атмосфері гості поспілкувалися та придбали книги і отримали автографи від відомих письменників. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, видавнича галузь в регіоні жива і розвивається. Як відвідувачі, так і закарпатські автори зазначили, книга-фест нині як ніколи на часі.